Я вас вітаю, це тема дня. У період з 6 по 13 травня 2019 року інспекторами Миколаївського рибоохоронного патруля виявлено 107 порушень природоохоронного законодавства. Яка відповідальність передбачена законом за рибне браконьєрство? Як зупинити браконьєрство на Миколаївщині, розповість наш сьогоднішній гість. В студії заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Миколаївського рибоохоронного патруля Олексій Кравченко. Олексій, я вітаю вас в нашій студії. З 1 квітня на Миколаївщині діє заборона на вилов риби, адже це період нересту риби. Рибоохоронний патруль постійно перевіряє акваторії річок. В одній з останніх таких інспекцій взяли участь і наші кореспонденти зі служби новин Олександр Гордієнко та Ігор Чорний. Інгул, район півострову Аляуди. Співробітники рибоохоронного патруля на катері йдуть на промивку штучних нерестовищ, яких місяць тому встановили по області понад 7,5 тисяч. На таких гніздах відкладають ікру сазан, тарань, лящ, окунь, карась. Крім встановлення цих нерестовищ, ще необхідно раз в два тижні їх промивати від замулення. Спостерігаємо за ходом нересту. Вже віднерестилися лящ, окунь та рань. Триває нерест сазана, краснопірки, карася. Ось там, бачите, скільки його тут. Штучні нерестовища встановлюють у місцях водойм, де відсутня рослинність. На мотузку з інтервалом в метр-півтора прив'язують гілля сосни та опускають в воду. Позначають ці гнізда буями. Так само позначають жердинами свої рибні місця рибалки. Рибалки-любителі думають, що ці палиці встановлені як для сіток, що на них стоять браконьєрські сітки. Насправді ці шести встановлюють рибалками-любителями для підв'язування своїх човнів і для місць прикормки риби. Такі жердини дістають та викидають на берег. Сьогодні рибоохоронний патруль під час інспекції браконьєрів не виявив. Це тема дня і з нашої студії заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Миколаївського рибоохоронного патруля Олексій Кравченко. Олексій, будь ласка, тож яка статистика викритих порушень з початку нерестової заборони? На сьогодні, з 1 квітня 2019 року, тобто з дати безпосереднього початку нерестової заборони, Миколаївським рибоохоронним патрулем під час рибоохоронних заходів викрито більше 450 порушень правил рибальства, вилучено більше ніж 1700 кілограм водних біоресурсів, майже 500 одиниць заборонених знарядь лову. А у порівнянні з минулим роком порушення збільшено чи зменшено, наприклад? В принципі, на одному рівні, майже на одному рівні. А, будь ласка, яка статистика з використанням заборонених знарядь лову з перевищенням добової норми вилову? Дані дії підпадають під ознаки правопорушення, відповідальність за які передбачена частиною 4 статті 85 Кодексу України про адмінправопорушення. І із загальної кількості це становить десь приблизно 60% складених протоколів, матеріалів за даною нормою. А, будь ласка, які знаряддя лову рибу заборонені особливо під час нересту? Адже є рибалки-любителі, а є професіональні рибаки. Кому з них заборонено рибалити у період нересту? Почнемо з професійних рибаків. Це промисловики, як ми їх називаємо, як їх знають люди. Промисловикам на період нересту, як і рибалкам-любителям, заборонено будь-який вид добування водних біоресурсів. Єдине виключення складає добування пузанка, який відбувається щороку з 1 травня. Це безпосередньо передбачено правилами промислового рибальства України. Це законодавча норма. І хай любителі не ображаються, усі питання до законотворця, а також до природи, тому що пузанок саме в цей період нересту, він з'являється на наших водоймах.
Що стосується рибалок-любителів, то їм дозволено любительський лов риби одною вудкою, донною або поплавковою, з одним гачком. При цьому вони мають добути не більше 1 кг риби на особу. Також даний лов дозволений лише в місцях, визначених Миколаївським рибоохоронним патрулем для здійснення любительського рибальства. Дані ділянки є нанесені на інтерактивну мапу, з якою можна ознайомитись або на офіційному веб-сайті управління, або на сторінці Фейсбука, ну і також на веб-сайті Державного агентства рибного господарства. Що стосується інших знарядь лову заборонених, то їх можна назвати безліч, в принципі. Навіть та сама вудка, якщо вона має декілька гачків, то перевищує встановлену кількість гачків, вона вже є забороненим знаряддям лову. Або використання такої вудки у забороненому місці, припустимо, на природному нерестовищі, також є забороненим. І це заборонене знаряддя лову. Ну, у нас у браконьєрів пріоритетом залишаються у користуванні сітки, інші знаряддя лову сіткового матеріалу – це павуки, волокуші. Динаміт, слава Богу, не використовують у нас на водоймах. Так. Нещодавно була ситуація у Києві, чи під Києвом, на динаміті підірвалися 3 браконьєрів, які намагалися у такий спосіб піти порибалити. Ну от самі і підірвалися. А якщо рибоохоронний патруль виявляє браконьєрів, які його дії? Я маю на увазі саме рибоохоронний патруль. Якщо інспектори рибоохоронного патруля виявляють браконьєра, він затримується. Ну, затримується на місці. Хоча інспектори мають право доставляти для встановлення особи порушника до органу місцевої влади, самоуправління або до відділу поліції. Після цього складається протокол про адмінправопорушення за відповідною нормою, з яким обов'язково ознайомлюється правопорушник, отримує копію протоколу. Заборонені знаряддя лову та незаконно добута риба вилучаються у правопорушника, а також усі засоби, які, скажімо так, є допоміжними при здійсненні браконьєрського добування водних біоресурсів. Це може бути і човен гумовий або дерев'яний саморобний. Якщо ми мовимо про водолазів, то це ласти, маска, дихальні апарати і так далі. Скажіть, будь ласка, які методи боротьби з браконьєрством існують і які з них найдієвіші? Ну, найбільш дієвими методами залишається патрулювання водойм, причому патрулювання як безпосередньо на водоймі, так і берегом, як у нас кажуть, пішим порядком. Але не тільки виявлення браконьєрів є дієвим методом. Інспектори тралять водойми, тралять кішкою на предмет виявлення заборонених знарядь лову, в першу чергу сіткових або раколовок, єтерів. При цьому заборонені знаряддя лову виймаються з водойми, складається акт виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлений. І також потім знищується. Ще одним з дієвих методів є превентивні заходи, це проведення масово-роз'яснювальної роботи, у тому числі у засобах масової інформації, безпосередньо на водоймі, з рибалками-любителями, ну і стягнення вже заподіяних збитків рибному господарству України. Нагадаю, що вони стягуються у повному обсязі, причому незалежно від того, чи була риба відпущена у природне середовище, або якщо вона вже перебувала в такому стані, що не виживе, була вилучена з водойми і здана до торгівельної організації. Браконьєрство – це злочин. Будь ласка, яка відповідальність передбачається за скоєння цього злочину? Адміністративна, кримінальна і взагалі, що,
цієї людині, якщо вона спіймана на браконьєрстві? Чинним законодавством України передбачено цивільну, адміністративну та кримінальну відповідальність за незаконне добування водних біоресурсів. Найбільш м'яким покаранням є адміністративна відповідальність. Це штраф, який в залежності від тієї чи іншої норми або частини, він коливається у розмірі. Як правило, суди накладають штрафи на браконьєрів, які добувають рибу сітками, у розмірі 340 гривень. Проте, крім цього штрафу, вони мають сплатити ще судовий збір, який є більшим навіть ніж штраф, а також у повному обсязі відшкодувати збитки, завдані рибному господарству, якщо їх заподіяно. І тут вже це вже наступає цивільна правова відповідальність, і сума цих збитків може бути досить велика. І від, припустимо, 17 гривень за один екземпляр незаконно добутого карася до 100 тисяч гривень за один екземпляр незаконно добутої білуги осетрового виду риб, занесеного до Червоної книги України. Якщо збитки є дуже значними, або людина використовує електрострум, так звану електровудку, під час браконьєрства, наступає кримінальна відповідальність за ознаками статті 249 Кримінального кодексу України. І там вже зовсім інша справа, від обмеження волі і до такого покарання, як позбавлення волі. 15 травня на своїй сторінці у мережі Facebook голова Державного агентства рибного господарства України Ярослав Білов опублікував такий пост. Важливим кроком у боротьбі з браконьєрством є посилення відповідальності. Розроблений нами проєкт закону 9125 про підвищення штрафів за порушення правил рибальства, схвалений урядом і вже в розгляді на завтрашньому засіданні Верховної Ради. Маю надію, що завтра вже все ж таки проголосують за багатостраждальний проєкт закону і справа зрушить з місця. Адже 34 гривні за порушення правил рибальства в сьогоднішніх реаліях це вже навіть не смішно. Ми пропонуємо підвищити штрафи у 10-120 разів. Нас підтримують чесні рибалки, громадськість. Прошу народних депутатів підтримати наш законопроект, бо це дійсно нагальне питання, а з такими мізерними штрафами наша робота перетворюється на біг по колу. Також у цьому пості Ярослав Белов пропонував своїм громадянам всім громадянам підтримати або ні цей проєкт закону. За результатами на сьогодні, всього відреагувало на пост 1300 осіб. З них тільки 20 людей проголосували проти підвищення штрафів за рибне браконьєрство. Ані вчора, ані сьогодні народні депутати на пленарних засіданнях не розглядали цей законопроєкт. Олексій, будь ласка, якщо все ж таки нардепи розглянуть та підтримують збільшення штрафів за рибне браконьєрство, це допоможе зменшити кількість браконьєрів цей законопроєкт? Я вважаю, що прийняття даного законопроєкту, його використання вже в якості закону, законодавчого акту, має превентивний характер. Тобто розмір штрафу вже буде якось спонукати людину замислитись, подумати, перш ніж вчиняти браконьєрські дії. У той же час слід зазначити, на підставі аналізу за останні, припустимо, роки, що злісним браконьєрством, як правило, займаються одні і ті ж особи. Процентів 60-70 – це одні і ті ж особи, які добре відомі Миколаївському рибоохоронному патрулю і інспекторам. Як доходить справа до… Я завжди казав, що виграти суд в Україні – не проблема. Проблема – виконати рішення. В даному випадку, навіть якщо суди призначають покарання у вигляді штрафу певної сумі, припустимо, ті ж самі 340 гривень, буде там 3400 гривень, припустимо, там 10 разів. У даної особи немає ні коштів,
ні роботи, ні будь-якого доходу, немає житла і немає взагалі майна, на яке можна звернути стягнення для погашення даного штрафу. То, ну, повторюю, перш за все, мабуть, дана норма, даний закон має все ж таки от превентивний характер. Тобто ви не дуже оптимістично дивитесь у майбутнє? Побачимо. Побачимо. А скажіть, будь ласка, як рибоохоронний патруль ловитиме браконьєрів? Вам збільшать, чи є таке у планах збільшити кількість працівників рибоохоронного патруля? На сьогодні таке питання не стоїть, оскільки Миколаївський рибоохоронний патруль є територіальним підрозділом Держрибагентства, тобто центрального органу виконавчої влади, і як державний орган має діяти лише відповідно до вимог закону. А законом, саме законом встановлюється гранична чисельність апарату центральних органів виконавчої влади. Тобто це все вирішується на рівні Києва. Олексій, скажіть, будь ласка, скільки на даний час у вас співробітників, які саме беруть участь у патрулюванні річок? Ну, Миколаївський рибоохоронний патруль – це не лише інспекторський склад, але й апарат управління. Якщо мовити про інспекторів, то на сьогодні працює 23 особи на всю Миколаївську область, у зоні відповідальності Миколаївського рибоохоронного патруля. 23 особи. Чи вистачає цієї кількості ваших працівників для всієї Миколаївської області? Скажімо так, штат не перекритий. І іноді, особливо у період нересту, ну, справляються інспектори, але тяжко, дійсно тяжко. От зараз буде оголошено вже втретє конкурс на зайняття вакантних посад державного інспектора рибоохорони. Попередні два конкурси відбулися. На одному прийняли одного інспектора і на другому також одного інспектора. Люди не мають бажання, особливо молодь, не має бажання чомусь навчатися і йти працювати. Якщо навіть от я особисто спілкувався зі студентами одного з вузів миколаївських, які здійснюють підготовку, саме от профільного напрямку, це екологія. Ну, особливого зацікавлення в їх очах я не побачив. Ані в дівочих, ані у хлопчачих. Вони говорять, що у іншому місці без жодних якихось обов'язків, визначених законодавством, вони отримують більше і їм буде спокійніше. Ну, так от, на жаль. На жаль. А скажіть, будь ласка, чи буде після прийняття закону, про який йшлося в нашій програмі, долучати до вашої роботи і в допомогу вам громадськість? Як ви вважаєте? Громадськість залучається і зараз. Громадськість дзвонить на телефонні гарячі лінії з повідомленнями про випадки браконьєрства. На жаль, люди забувають, що такі дзвінки підпадають під дію закону про звернення громадян, і відповідно до статті 5 вони мають назватися, повідомити контактні дані. Ну, вони говорять, от нехай це буде анонімно, я чогось боюся, таке враження, що от ми ходимо після цього і розповідаємо, видаємо інформацію про викривачів, правопорушень, злочинів. Тим не менш, відпрацьовується інформація, відпрацьовуються такі повідомлення про випадки браконьєрства. Також залучається до проведення спільних рибоохоронних рейдів такий інститут, як громадські інспектори рибоохорони. Вони отримують відповідне посвідчення, вони перебувають на обліку в Миколаївському рибоохоронному патрулі. На сьогоднішній день їх загальна кількість становить 17 осіб. Проте вони повинні пройти спеціальне навчання, щоб долучатися? Ні, їх приводить, як правило, їх приводять самі інспектори з перевірених осіб, ті, хто реально хочуть допомогти. Працювати вони мають право лише у складі рейдової групи з державним інспектором рибоохорони. Тобто без будь-якої самодіяльності, тільки у рейді спільно з інспектором, державним інспектором.
Ну і їх робота також нам допомагає. Допомагає викривати порушення, затримувати порушників. Так що після прийняття даного закону, я вважаю, особливо нічого не зміниться, тому що дане питання регулюється іншими законами і нормативно-правовими актами, зміна яких, ну, поки що, мабуть, не планується. А чи можливо таке, що громадяни самі, якщо побачать браконьєрів, зможуть їх затримати? Є така можливість? В принципі, така можливість є. Як кажуть, це громадський обов'язок, є такий вираз. Але при цьому слід пам'ятати, що необхідно викликати або представників Миколаївського рибоохоронного патруля, або представників поліції, які, в принципі, в свою чергу також викличуть представників Миколаївського рибоохоронного патруля. Тому що на сьогодні, відповідно до чинного законодавства, діставати з води заборонені знаряддя лову має право виключно державний інспектор рибоохорони. Навіть громадський інспектор рибоохорони самостійно не може цього зробити. Ну, представте ситуацію, уявіть собі, що ну, людина побачила, да, це відповідальна людина, людина побачила сітку, вона її витягує з водойми, тут інспектори рибоохорони, от саме в цей час. Ну досить тяжко потім буде довести, так, що це не ти браконьєриш. Це не моя сітка. Угу. Погодьтеся. Тому краще викликати все ж таки викликати поліцію та Миколаївський рибоохоронний патруль інспектори. Дзвонити на гарячу лінію, а там вже інформація буде прийнята і спрямована на відповідальних осіб. Ще раз нагадайте телефон гарячої лінії, будь ласка. 099-663-8220. А які з водних біоресурсів на Миколаївщині потребують захисту в першу чергу? Які, можливо, знаходяться під загрозою зникнення? Вони всі потребують захисту, як і взагалі природа, звичайно, і тваринний світ. Але в першу чергу? В першу чергу це ті, які занесені до Червоної книги України. Це всі осетрові види риб. Припустимо, осетр шип, який колись жив у Чорному морі, заходив на нерест, на нерестовище до лиманів, до річок. Останніми роками його він нікому не попадався взагалі. Тобто, можливо, вже і вимер. Можливо, так. І він і в Червону книгу був занесений як вже майже зникаючий вид риби. Ну, в принципі, та ж сама ситуація і з іншими осетровами, осетр російський, стерляц, врюга, білуга, інші види риб. Ну, припустимо, той же верезуб, якого у давнину було дуже-дуже багато, от в районі Південноукраїнська, ще козаки списа кидали у воду, він стояв як в землі, тому що наскільки багато було верезуба. Зараз трапляються лише поодинокі знахідки цього виду риб. На жаль, Олексій, і зараз ми маємо нагоду, ви можете звернутися ще раз до наших людей і нагадати, що зараз йде нерест і заборонено рибальство. Будь ласка. Так, з 1 квітня діє нерестова заборона на добування водних біоресурсів. На річці Інгул вона продовжуватиметься до 30 червня поточного року, включно, повторюю, включно. На річці Південний Буг від Варварівського мосту і до села Голоскове, тобто це в межах, адміністративних межах Миколаївської області на Південному Бузі до 25 травня також включено. На Бузькому Березанському лимані до 5 червня. Прохання населення, громадськість, рибалок, любителів дотримуватись встановлених правил рибальства, не кивати на когось, а починати в першу чергу з себе, з дотриманням законодавства. І тоді, мабуть, ми спільними зусиллями збережемо рибні запаси Миколаївщини. Будемо сподіватися. Спасибі, що ви були з нами сьогодні. Дякую. В студії. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.